20 лютого – чорний день в історії України. 3 роки тому у центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Пізніше їх назвали «Небесною сотнею». Понад 1000 були поранені, і ще сотні заарештовані і зазнали тортур. По всій Україні, в багатьох містах світу сьогодні пройдуть церемонії вшанування героїв. На Майдані Незалежності акція пам'яті почнеться надвечір з передзвону церков і всеукраїнської хвилини мовчання, а завершиться покладанням квітів і запаленням свічок на місцях розстрілу героїв Небесної Сотні. Але люди приходять сюди вже від ранку з квітами і лампадками. Тут і родичі загиблих, і активісти Євромайдану, і прості містяни, які хочуть вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Сьогодні вони не стримують сліз і пригадують ті страшні дні. Не можу зараз просто слів підібрати. Вибачте, що я так щось хвилююся дуже. Доносили до сходів, там передавали медикам. І мене підстріли потім. Потім мене вже несли. 5 метрів звідси. Там. Я звідти хлопців забирав, от де зараз. І трошки нижче мене підстріли. Ми вшановуємо пам'ять загиблих на Майдані лучших синів України, які загинули за честь, порядність, за совість. Служили своє життя. Ті діти полягли за нас, що ми ще є живі. Я не могла просто прийти і дати шану тим, що загинули за нас. І зараз на війні гинуть так само.